Рішення про оновлення цього скверу Тернопільська міська рада прийняла ще на початку року. Реконструкцію почали з демонтажу старих плит. Буде проведено роботи по ремонту сходів, по заміні плитки пісковика на фігурні елементи мощення. Це центральної алеї до пам'ятника. Згідно кошторису, на дані роботи передбачено кошти в сумі 750 тисяч гривень. За ці гроші планують оновити освітлення, відремонтувати сходи, прилеглі доріжки. Крім того, центральний квітник ліквідують, натомість підхід до пам'ятника зроблять доступнішим. По боках сквера облаштують менші клумби. Перший етап реконструкції підрядна організація має завершити до 20 серпня. Алея від сходів буде йти до пам'ятника. Тут буде ще встановлено два світильники. Це забереться. Ще буде виложено в плитку фема жовта із такими чорними полосами, такі квадратами буде. Терміни нам поставлено завдання до 20 серпня, щоб на 24 можна положити покладання квітів, щоб прийшло. Ну, ми розраховуємо, що ми встигнемо, бо зараз ми тільки ще підготовчі роботи, узгоджувальні роботи з проєктантами, з замовником, з технаглядом і так далі. Я рахую, що ми встигнемо, людей у нас вистачає. Повністю реконструкцію скверу навколо пам'ятника Тарасу Шевченку планують завершити до кінця жовтня. Оновлення приурочить 200-літтю від дня народження Кобзаря, яке відзначатимуть наступного року.